виробити. Це не одна криниця, дивіться. Бачите, витягуєте. Розумієте, що робите? Є криниця та немає водиці. Попри те, що колодязів у Педосах вистачає, селянам, аби мати вдома воду, треба добряче попітніти. Уровень води впав. Навіть ми вод вичистили 2 тижні назад воду. От, як ви бачите, що от намулся і все, що вичистили, і вода зовсім не прибуває. А у цьому колодязі залишилась лишень брудна калюжа. Води не буде, каже, що ми пропали. Не будеш пити, не будеш варити, не будеш їсти, що будеш? Де жити? Я так боюся, прям страшно. І сама в ресторану, думаю, там молодь, діти. Загалом криниці у селі почали миліти ще наприкінці весни, кажуть місцеві. А тепер люди почали витягати майже порожні відра. Те, що вдалося здобути з підземних глибин, водою назвати важко. Було, що не було води, але рідко. Побуло трошки, що не було. А тоді появлялася, а тут куди? Від самої весни нема зовсім води. То кожен тиждень привозять бетон, 2 бетони, бо я не годна йти, йдуть туди в долину, а я ж не піду в долину, аж туди. То така біда. Недавно пішла, ну коли хоч зо 2 літри витягну, а то навіть 2 літри нема. Сама глина. Тут нарікають на орендаря місцевого ставка. У селі подейкують, що він планує його спустити, а це тільки погіршить ситуацію з водою. Люди вже зверталися і до сільського голови, і до вищих інстанцій, та відповіді не дочекалися. Поспілкуватися з чиновником не вдалося і нашій знімальній групі. Я не проти оренди. Якщо розумним людям, то казав зібрати село, передати став в оренду, виконувати умови оренди згідно тих договору, наприклад, щоб люди знали, що яке зв'язано з природно-екологічним, то казав, явищем. Як ви бачите самі, що це, по-перше, ця проблема була зв'язана з тим, що люди піднялися, що в селі не стало в криницях води. От. Це перше питання, яке людина зараз живе, пенсіонери такі, що одинокі пенсіонери, немає де напитися води. По-друге, наприклад, що люди держать ще тварин якісь, є ще якісь градки, нема так само води, де набрати ці джерела. От. Ну і основне, те, що сказати, наприклад, що коли є став, коли якісь є, працюють люди, це мати треба постійно з цим колективом, з громадою села рішати. Втім, в області пересихають не тільки криниці. Рівень води спав і у Дністрі, одні з найбільших річок України. Ріка дуже сильно обмілила, в деяких місцях відійшла від берега метрів на 30, а то і 50. Рівень води впав на 2 метри. Коментувати ситуацію взялися в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Фахівці кажуть, колодязі та навіть ставки і річки нині міліють не через чиюсь недбалість, а через погодні умови. Починає зникати вода в криницях, висихають річки, озера. Ця ситуація склалася у зв'язку з природніми умовами в цьому році, у зв'язку з тим, що зимою не було снігу, весна і літо були без дощу і посуха. Якось вплинути на цей процес практично неможливо, треба чекати або дощів і сніжної зими, тоді, можливо, ситуація виправиться. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.